2019. Перший тур, зустріч добре знайомих один одному суперників Київ Юнайтед і Восток. Нагадаю, на всяк випадок, що Київ Юнайтед в бірюзовій формі, ну а Восток, відповідно, в червоному. Бачимо хороший збір обох команд. Мені, як на мене, то у Востока все ж трошечки гірше, але думаю, вони компенсують це волею до перемоги. Надійними діями Горишкова на воротах, як бачимо, і Київ Юнайтед дещо посилилися, так би мовити, в міжсезоні. Калінченко, Владислав сьогодні захищатиме їхні ворота. Ти думаєш, іменно, да? Да. По всій видимості, ні, сьогодні голкіпер, я думав, в полі буде Влад грати, ну, був заявлен. Ну, добре вміє Влад підключатися до атак, розпочинати їх, розганяти, можливо, і це і допоможе. Да, грав за Піп. К сожалению, Піп зняли з соревнований, не способны уже были собираться. Трудно было у них как раз таки с составом, но то, как укрепился команда Киев Юнайтед, все-таки это определенный фактор того, что в этом сезоне, по всей видимости, захотят побороться за золото. Но Восток тоже хочет сказать свое слово. Учитывая сегодняшний сбор, они работали над качеством. Я думаю, что как раз-таки вот эта самая работа над качеством определенный результат команде принесет. Шкалинка Александр также вернулся в строй после травмы. Я не знаю, дает ли ему возможность играть на все 100% именно его колено, непонятно, но все же. Ну, в будь-якому разі обидві команди взимку підсилилися. На мій смак дещо краще сезон вийшов у Київ Юнайтед. Ну, власне, результат. Вірніше, було дуже неприємне зіткнення. Я в мяч играл первый на мяче. Прямыми руками? Ну, ногами. Ты на меня не ось, что мне тебя лицо подставлять? Я в мяч сыграл, так что тут думать? Ну, тут Станислав не нажав. Да. Розізлився після цього епізоду, але арбітр вже не буде, однозначно не буде скасовувати. Жовту. Ну, на самом деле, Харченко характер такой, достаточно вспыльчивый. И вот эта вспыльчивость часто влияет как раз-таки на решение судьи дать желтую. Тут скорее, может, даже желтая не за сам фол, да, а иногда порой даже за эмоции вот эти, которые проявляются. Ну, а Александр Шкаленко все видел со стороны, у него долгий был такой период паузы между играми. Я уже, думаю, изучил игру Станислава, что тот часто где-то не сдерживается, где-то эмоционально готов, будем так говорить, вступить в спор с судьей, а это лишний раз только, наверное, не способствует какому-то положительному и симпатии какой-то от судьи к самому игроку. Поэтому, конечно же, потом все буквально наперекосяк для Харченко от судьи. Ну, тут вимовлювалось, значить, хороша комбінація від Київ Юнайтед. Але от останній пас вже був не такий переконаний. Гаверленко бореться і дещо бруднувато, на думку арбітра. Дмитренко вже і готовий пробивати. Ні, все ж поросить Олександр його передати це право. Ну, можна навіть і сказати, що Сімка штатний виконавець стандартів. За Восток удар то сильний, але влучає в стійку. На самом деле то, что команды друг друга знают, это лишь не только раз подчеркивает и повышает вот этот самый градус матча. Хороший шанс, але сейф від кіпера Київ Юнайтед. Дмитренко вдається пробратися там серед. Как пробрался Дмитренко? Немножко грязновато, у него там отбирали мяч, как раз таки проброс, когда он делал рукой. Придерживали. Ну, судьи здесь не решаются дать фол. Сейчас, конечно, для них ответственная работа будет, потому что
И Юнайтед команда тоже не подарок, и они не будут просто, так говорится, складывать руки. Ну тут ладно. Ну за что в хав? Мяч у ворота, Горошков одразу ж далеко вперед, Харченко один додаток. Невероятно, точно, и что-то просто там, я бы это сказал. На сумбурив однозначно, Калиниченко. Но что самое интересное, совладал, сориентировался и потом все-таки среагировал. Мне кажется, с каждым касанием в тот момент все больше ответственности перед глазами было Владислава. Но сделал все лучшим образом, поэтому без пропущенных. Пока что у нас 0-0 и 3 минуты. Достаточно темпового матча. Хотя, я повторюсь, сегодня немножко холоднее. Зазуля. Моменко ждали. Е удар. Дячка, е, не видит гол. Не смог впоратися, Горишко. Из мяча. Дячок, Эдуард. Ну, все-таки, на мой взгляд, лучше ему играть на искусственном поле. А Карпенко Виктор записывает на себя ассист в этой встрече первый. Ну і справді, якісь більш переконливі зв'язки були у Київ Юнайтед, і рано чи пізно це має принести успіх, що ми, власне, і бачимо. Але таке враження, що Юнайтед не мають наміру зупинятися. Ну, чи не зіграється з ними злий жарт, хто знає. Зуля, це м'яч. Хороший отбор от Вячеслава, вовремя прочитал ситуацию, сохранил мяч и через назад сыграл Гавриленко. Дячка. Эдуард навешивает, навес немножко слабоватый. Наверное, невооруженным глазом заметно, что сегодня нет одного из игроков, который, наверное, самый стабильный. Это Воробьев Виктор. Очень много игр он присутствует. Ну, может быть, могут они посоревноваться вместе с Гавриленко. Просто отдельная запредельная статистика по стабильности. Бля, пацаны, твое, пошли, дай, играй. Ну бегайте за игроками. Калиниченко на Зазулю. Вячеслав протримує мяч, одразу ж далі. Карпенко, Віктор пробував самостійно зачепитися. Ну, збери м'яч для команди, це дуже важливо. Дячок. Ну і от одразу ж розганяє. От так. Добринєвський. Високий пресинг від Востока. Результати не принес. Калиниченко. Владислав просто вбрасує налево. Дячок Едуард на Голобородько. Егор на Зазуле, Вячеслава. Брнєвський одразу ж далі вперед, але засильно ніхто не дотягнувся до цього м'яча. Ну і у нас по суті. Много отсутствовал в зимнем сезоне Зазуля, Вячеслав. Ну, пару матчей, вернее, таких, казалось бы, важных для Киев Юнайтед. Все-таки любит он больше, мне кажется, играть именно на искусственном покрытии. Еще одно порушение. І так потихеньку можуть і піднабрати, насправді, Юнайтед. Дмитренко одразу ж пробуває низом. Чому не віддав вправо передачу здесь? Швец, непонятно, открыт ведь был Бондаренко. Дячок. Разгоняется, але проскочит и пост Добринєвського не вдалося. Не раскачивал, просто вел мяч. Такое впечатление, что сам не придумал, как играть. Ну, арбитр вирішив правку зробити саме аут. Каже рефері. Динай!
Витя, скидывай под удар, ты стоишь спиной. Саня, бросай под удар. Продовжую тиснути бірюзові. У мене таке враження, що не заспокоїться, поки не заб'ють. Бо ще один м'яч, хоча б розуміють, наскільки це важливо. Тим більше, що Восток добре вміє якраз сушити гру в захисті. Як правило, у них особливих проблем не виникає. Ну сьогодні, можливо, і буде виняток, звісно. Але пов'язано зараз з надзвичайною активністю Київ Юнайтед і впевненості у їхніх діях. Дмитренко, хорошая ударная позиция, разгонял атаку, выходил вроде бы даже уже один на один, но совсем немножко. Не хватило именно по времени, дабы успеть. Карпенко и тут первый. Ну, Горюшко будет разгонять атаку. Играет на Добруневского. Китка. Пробрати стін не вдається. Кутовий для Востока. Чудова нагода, насправді. Ось небезпеку створити, як бачимо, доводиться Владиславу попрацювати в цьому епізоді. Едва ли с поля чуть ли не водил Голобородько. Выглядел как вратарь, выносит мяч из-за предел поля. Ну, ему все подсказали, сориентировали, поэтому нормально. Ну, дячок Эдуард, просто чудо. Если бы достал и обработал, ну, он достал, обработать уже было сложно. Ну, Горюшко просто на вынос. До конца! Швец. Хороший удар перед собой отбивает Калиниченко. Еще один момент. Мой взял. Дячок. Спокойно, пусть переходит. Бобровке отдавал Эдуард. Швец. Щербак. Щербак. Что-то я его сегодня не знаю. По другой фамилии называл, не понимаю, почему. Дячок одразу ждали по диагонали, але зачепитися не вдається там Студзинському. Притримує м'яч Гавриленко, підключає до розіграшу Едуарда. Лінійний пас вперед. Ну, якось занадто передбачено і прямолінійний там Студзинський. І ось уже відповідь від Востока. Ну, от максимальні проблеми намагається створити Юрій Сергію Дмитренко. Ну, я б не сказав, що пішла гра сьогодні у вісімки. Можливо, добре запам'ятали його з попередніх зустрічей. Да. Я думаю, що очень... ответственно подходят к играм команда Киев Юнайтед, вопреки даже тому, что казалось бы, вроде как и бронзовая лига, и можно и тактически там не настолько хорошо готовиться. Нет, Киев Юнайтед поэтому и растет, поэтому и играет лучше, они умеют играть тактически, умеют готовиться на матч. Почти не меняя состав, усилились игрой своей, а не тем, что привели определенных игроков. Это, конечно, заслуживает похвалы. Да, есть дячок Эдуард, он сейчас, будем так говорить, атакующий бомбардир. Главное, наверное, такой бомбардир. Карпенко уже чуть поглубже позволяет себе сыграть. Хороший дриблинг от Кача. От Качука. Качука. Ну, а вот удар не такий хороший, як хотілося, але партнери зустрічають опуском. Дмитренко. Ну от не вперше він програє. Харченко напором да продавив. І ту сторону. Хороший, насправді, нагода. Забивати було Востока, часто вичерпано. Відлік ішов, всі відкриті.
глаза, открой! Да можно фол спизди! Да можно ждать, что ты не видишь? Ваня, я на месте дал тогда, блядь, желтую человеку просто! Нихуя не видишь! Ваня, пожалуйста! Саша, я твой вопрос давил, ты нихуя не видишь! Вань, все, Вань! Ты как-то убрал! Умеет успокаивать сразу же, ладно? Все, подпирай, так он говорит, просто блядь, он не... Все, Ваня, вы так не выиграете. Суди нормально. Калинченко. Он не падает, блядь. Он просто не падает. Дмитриенко. Ждали Харченко, разгоняется, набрав швидкість. Тут уже якась неприхована агресія від Харченко. Хоча і Гавриленко насправді бруднувато. Граф, друга жовта і завершується все видаленням. Фала не было синим? Не было. Ну, в меншості доведеться грати зараз в Востоку. Звісно, це неприємно, але думаю, є в них ті шанси впоратися із цим. У всякому разі. Я б зважив на те, що не всі команди вміють правильно, ефективно використовувати PowerPlay. Для чого? Це на удар, Горішко все бачив, м'яч високо піднімається. Так, вперед. Пробував Дмитренко зачепитися, вдається зберегти контроль і навіть вийти сам на сам. Как красиво забиває у нас Дмитренко. П'ятий фол. Один із, наверное, таких самых симпатичных голов пока что бронзовой группы А. Куда? За поле. За поле. Ну, вдається навіть Востоку і в меншості, і забити. Вот така неприємна несподіванка для Київ Юнайтед. Так ти і сказав, не всі вміють використовувати вот этот самый PowerPlay, сравняли счет. Подвел свою команду сейчас Харченко вот этими ненужными эмоциями. Ну, але це може навіть ще й піти на користь Востоку. Вдалося зрівняти рахунок. А хто знає, може там вже не за горами і навіть. Каже Сергій, я самоспокійствие. Ну, але полемізував, в принципі, словесно із Гавриленко. На всяк випадок арбітер вирішив втрутитися в цю ситуацію. Ну, розуміє Сергій, що, будемо так говорити, ще одна красна карточка. Совершенно не те, що потрібно для Востока. І от ця емоціональність излишня. Хто-то має тушити, в общем, цю емоціональність. Хто-то має її тушити. Ну, і по всій видимості, як раз таки, сьогодні... помогает это делать. Шкаленко и Торопов, они сегодня стараются урегулировать команду, чтобы эмоционально не заводились. Да и на редкость сегодня спокойно Бондаренко. Ну, а ще не вечер, можливо. И побачим якесь загострення. В будь-якому разі вже гра емоційна, насичена, напружена, я б навіть сказав. Хто знає, що буде далі. Клінченко. Певний час роздумав, куди ж вкинути. Карпенко. Класно вдається навіть розвернутися. Є удар, але Горішков робить сейф. Хотів Іван, мабуть, одразу і забирати м'яч. Як з носка, хорошо-то пробив. Очень даже, я би сказав, хорошо. Торопов при
підтримує, ну але пас геть незграбний від Олексія. М'яч переходить до Київ Юнайтед. Дячок в центральній зоні поля з м'ячем. Намагався якось розкачати. Остався з м'ячом, да. Знову Бондаренко і Дячок. Опять же Бондаренко виходить побідителем. Ну тут зачепитися Дмитренко не вдається. Гавриленко на Карпенко. Виктор, хорошо, это опять же выглядело, опять же сейф от Горешкова. Пока что очень удачно удается отбивать удары соперника. Калиниченко, Гавриленко, Кучер. Ну так не пас, блядь! Задоволений. Кучер. Два невдалих справді епізоди для Едуарда і може це все неприємно закінчитися. Калиниченко вдається все ж забрати м'яч. Там... На самом деле Влад получил по рукам, по-моему, еще и от Эдуарда, который как-то пытался неудобно вынести. Да, еще один сейф. Поганый сейф, на самом деле, от Горюшкова. Ты че? Просто послизнулся. Такое впечатление, что Эдуарду понадобится певний час, аби адаптуватися до штучного сейфа. Переналаштуватися, ну або змінити взуття. Ну, в сарканашках же играет. Вопрос не в обуви, вопрос в том, как, насколько ты это резко этот рывок делаешь, учитывая будем такое количество резины на поле, все-таки достаточно скользкое, нужно плавнее ускоряться и заранее продумывать какие-то свои финты. Импровизировать уже не так легко становится здесь. Ну, Горечко, власне, берет тайм-аут, есть над чем подумать. Ми активно обговорюємо те, що відбувалося на полі, власне, Восток. От у Івана є якісь справки по грі, хоче щось змінити. Ну, рахунок то рівний, і мені здається, що саме так ми і закінчимо цей перший тайм. Часу небагато. Є Сережа? Горішков на Зазулю. Задній грок, Саша. Щербак, Бобровкін на Дмитренка. Хороший удар с завороту. Видим, что видит момент удара Калиниченко. Для него это вообще не опасно. Хотя вроде как и плотно удалось там пробиться. На ровном месте ошиблись Киев Юнайтед сейчас. И повезло, что как-то дельно распорядиться мячом особо не удалось. Закид Бородкачук. Горішко на половину поля суперника. Дмитренко вдається все ж зачепитися. Вдається пробратися, але там вже втратив, схоже, рівновагу. Кучер одразу вже розганяє контратаку Київ Юнайтед. Та шанси забивати насправді хороші. Щоправда, Ткачука якось не переконував. Відпасовував. М'яч залишається у бірюзових. Я з ним. Дальний хто? Саня, зачем? Чуть-чуть качни! Давай, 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 давай. Так а що под удар? Дальний нікого. Зазулям на Калиниченко. Точно отдает на Карпенко. Карпенко сбрасывает на Ткачука. А сейчас нужно возвращаться. Ну, це відверте порушення. Шостий фол, 10-метровий удар. А как грамотно там розворачувався Сергій. Вот не знав, он, будем так говорить, что есть перспектива фола. Удачно розпорядився мячом, закрив корпусом і заработав в конце первого тайма. Десятиметровый. Ну и по сути
це буде фінальний такий акорд першого тайму. Хороший шанс вирватися вперед для Востока. І вдається переграти Калініченко, Дмитренко оформлює на себе дубль. Перерва. І під самий кінець, да. 2-1 таким образом. Просвистел свисток, второй тайм начался и 2-1, я напомню, вырвались вперед сейчас Восток, Дмитренко обеспечил, будем так говорить, положительный результат для своей команды. Щербак, Шкаленко, Дмитренко, и вот Шкаленко должен был добивать сейчас зрячье. Можно было попытаться направить мяч в ворота, но левая нога, знаем мы, что Александр правша. Дячук Эдуард, у мяча и штрафной удар для Киев Юнайтеда. Дуже неприємне зіткнення для Школенко. Калініченко. Горішков. Щербак. Торопов притримує м'яч. Ну, якось Затанто самовпевнено вже пішов. Зберегти контроль вдалося. Петренко. Власне, розібрався в цьому епізоді. Продовжується атака Востока. І тут заледве не забувають, ще третій м'яч в червоні. Ну, Артур, як ти думаєш, чи став точкою зламу цей 10-метровий наприкінці? Ні, не може цього бути. 2-1. До останнього буде цікаво, поки от хтось не уйде там на два м'яча вперед. Если, конечно, уже на два мяча вырвутся вперед, скорее Киев Юнайтед, если это им удастся за эти 18 минут, то тогда будет очень непросто Востоку. А если Восток выйдет вперед, то на самом деле они могут забыть про защиту. Это та команда, которая не всегда прям очень надежно играет в защите. Бывает от настроения продолжает атаковать и уже где-то пропускает какие-то ненужные мячи. Калініченко, здавалося, трохи невпевнено там забрав цей мяч, але зрештою впорався. Пенко вдається пробратися далі, але його зупиняє Щербак. А чому не відпасовував Олександр і справді? Ну, перестроїться, будемо так говорити, з зального покриття на іскусственне определенних проблем доставляє для різних команд.
Вони втрачають зараз м'яч. Проба така перекинути Калініченко. Калініченко. Бросает на Гавриленко. Очень долго, откровенно говоря, Гавриленко тут решение принимал. Ну и зрешто Сергей навязав ему боротьбу. Заледве не забрав мяч. Калиниченко на Карпенко. Ему вдається пробратися далі. Калиниченко на Зазулю. Карпенко. Да, он дуже вдало. Горішко зрешто забирає м'яч, кидає вперед. Хороший разворот от Дмитренко. Играет на Щербака. Замах там совсем не удается с ударом у Щербака. Есть шанс у Карпенко. Ну что за обработка от 11 номера команды Киев Юнайтед? Все-таки ощущается какая-то недопрактика, что ли, именно на искусственном поле. Сегодня ему не так комфортно привычные ускорения вот эти делать, привычные забеги, привычный разворот. Гавриленко. Играет на Калиниченко. Дячок. Снова Карпенко. Ну, удар якийсь непереконливий, не акцентований на завершення атаки. Горішков кидає далеко вперед. Але от зачепитися Добринєвському не вдається. Трошки навіть див. Схоже, засліпило і справді сонце в цьому епізоді. У мене таке враження, що трохи як розклеїлася гра у Київ Юнайтед в другому таймі. І мені здається, це саме завдяки якійсь більш переконливій впевненій грі «Восток». Ну, можливо, вдасться налагодити, хоча часу тут залишається все менше і менше. А треба ще й зрівняти рахунок. Горішков, ще один сейв. І одразу ж Іван вперед далеко запускає. Зозуля. Через центр. Ну чомусь двох там опинилися Кучера і Дячок. І це не пішло на користь команді однозначно. Стали! Стандарт для Востока один успішний. Ми вже бачили від червоних, можливо, і цей неприємний. Біля м'яча саме Сергій Дмитренко. Хороший в нього сильний і точний удар. Ну, але цього разу влучає в Зозулю. Кутовий для червоних. Мандаренко будет разыгрывать. Ну, по всей видимости, сейчас именно в штрафную будет подавать. Удивление, конечно, когда Добруневский на втором этаже выигрывает борьбу и все смотрят. То есть, честно говоря, провалили этот угловой. Там можно забивать. Просто что попробуй переправь в сторону ворот. Не так-то просто. Кучер. Александр достает мяч. Сразу же пробовал прострелить. Либо в сторону штрафной, либо, я не знаю, на свободного игрока. Калиниченко Владислав на Дячка. Мой 15-й. Не зовсім не позборишко. Вертає м'яч до гри. Дмитренко. І забиває. Забиває Сергій Дмитренко. Подмітив він, що на воротах та Калиниченко Владислав відсутствує. От є така практика. Я ззаді. Валентин. Что покидает ворота. И эта практика сегодня приносит еще один гол для Востока. Дмитренко тем самым хэт-трик сегодня оформляет. Максимальная мотивация, как мы видим, присутствует у Сергея и у команды «Восток». Ну а насчет Киев Юнайтеда все-таки ощущение того, что Воробьева Виктора почему-то вот не хватает. Какой-то определенный дух команды он на другой уровень выводит.
не знаю, то ли по-настоящему сопереживает всегда, и это лишний раз только хорошо сказывается. Ну, насправді, докорінно все змінилося в другому таймі, і зовсім інший малюнок гри ми бачимо. І я думаю, цей третій гол може стати і вирішальним. Долі трьох очок в цьому матчі. Хоча шанси, звісно, є у Київ Юнайтед зрівняти рахунок. Часу більш ніж достатньо для цього. Не зовсім дали пас, але і Добринєвському зачепитися не вдалося. Калініченко продовжує далі на Гавриленко. Дозволяємо. Качук. Назад, але ще Калініченко був на половині поля суперника. Хороший пас на Зазулю, да я бы сказал, даже отличный. Снова прекрасный навес, и я скажу, что неспроста. Дай ему жопу. Ну, Бондаренко тут готов был продолжать, не видел он, что дальний каркас. Так, может быть, справа, подумай, что поперечка. У тебя даже возникли сомнения, да, что... Гавриленко через центр, Ткачук притримує. Ну, якось занадто довго, як на мене, з м'ячем. Там Голубородько відкривався. Гавриленко придерживає м'яч. Грає на Голубородько. Ну, Гавриленко. Голубородько на Ткачука. Но це не удар для Корешкова. Все, я би сказав, детські ігри. Совсем слабо и не опасно. Ленко. Ну, то вже одразу ж далі. Ну, і хороший насправді момент, але Горишко зорієнтувався. Ну, я думаю, якщо вибирати гравця матчу, то тут будуть такі серйозні сумніви, хто ж ним стане з боку Востока, чи Дмитренко, чи Горішков. Адже Іван доклав чимало зусиль уже, аби його команда була в рахунку. Дає заблокувати цей удар. Даренко. Попытка пробить. Ну, я так сказал бы, наверное, уже провалит на данный момент сейчас игру Киев Юнайтед. И есть ощущение некого такого дисбаланса, повторюсь, как раз-таки в отсутствие именно Воробьева. Чуточку не понимает, как двигаться. Например, Калинченко предлагает разыгрывать пятого. Киев Юнайтед вообще, наверное, по всей видимости, не умеет этого делать особо. Они могут подключать разве что на каких-то вводах угловых, но вот именно полноценно как-то разыгрывать в поле особо они умеют. Поэтому есть этот самый дисбаланс, который сейчас мешает видеть привычную нам команду. А ведь каждая игра на вес золота. Он его не зафиксировал, товарищ судья. Так вот по рукам бьет, он по мячу не попал. Дмитренко визнає все ж свою провину, одразу ж вибачається. Є фол. Невдалий закид. Тайм-аут беруть Восток. Ну, цікаво. Щодо порівняно рано, ще 8 хвилин грати. Вирішили, мабуть, не просто перепочити, а ще й зробити якісь правки по грі. Привет. Просьба вещи не ложить под тумбу, мы здесь лазим. Либо туда, либо потом выносить. Да.
Ну, насправді є шанси то і у Київ Юнайтед зробити якісь зміни, правки, якось діяти рішуче. Ну, можливо, ти і правий, от немає Віктора Воробйова і якось от бойового духу. І бракує чомусь в другому таймі. Дуже вдалий початок, але от завершення матчу може бути неприємним для Київ Юнайтед однозначно. Калинченко, Надячка, Едуард, Голобородько, Дмитренко, Щербак, Добруневский, снова Щербак. На центр играл на Дмитренко, зацепился за мяч. В роли столба не получилось, Калинченко выходит вперед. Сразу же продолжает далее, прострел. Непереконливо. Пробует Щербак самостійно пробраться и выходит на справді. Да, ну убегает в угол. Вот эти такие рывки любят протянуть мяч с улыбкой. У него так возвращается на свою половину поля. Это то, чего любит, наверное, как любит играть Щербак. Карпенко. Надячка. Не удалось Эдуарду сегодня словить свою игру. Тяжеловато как-то. Привыкается ему именно перестраиваться с покрытия на покрытие. Нужно постараться. Шкаленко, точный пас на Добруневского. Снова Щербак. Да, Раловый еще варит. Шкаленко. Дмитренко на Шкаленко. Ну і не вдалий. Удар незадоволений. Я б навіть сказав розлючений по-справжньому Шкаленко. Ну після, да, цього епізоду. Якщо ви нас смотрите, ви все самі слышите, як говориться. Дячок на Карпенко. Віктор Портина м'яч. Вперед на Городько. Чати п'ято активніше. Час вітряно. Вдало результатів. Горошков. І що? І м'яч залітає в ворота. Максимально быстро сорієнтувався Горошков Іван і не заставив, як говориться, довго чекати. Ще один гол. І як же? Він же не рукою забив. Як же быстро удається підлавлювати на ошибки вратаря, який покинув рамку ворот. Ну, все-таки ну, надо что? Понимать, когда это делать и дорожить мячом. Что думаешь, это конец интриги? Чи поборются еще Киев Юнайтед? Я думаю, что конец, конечно. Я думаю, что конец уже был, когда два мяча вырвались вперед. Тихо, тихо, тихо! Тихо, тихо, тихо! Жовту картку отримує Дмитренко. Є жовта карточка і Зазуля, і Дмитренко. Ну, Харченко там улыбается, наверное, намекает, что это я один получил красную. Кто еще может, да? Ну, парни смогли себя держать в руках. Да чувак, ну занадто самовпевнено. І що, ще один м'яч забуває Дмитренко. За провокацію, по всій видимості, дають жовту карточку для Дмитренко. Он забил гол, он радуется. Ребята, он ни хаты не показал, ничего, блядь. Все, все, все. Мы не видим. Он же хаты не тыкал и нахуй не посылал никого. Может, футболку нельзя взять? Схуяли. Нашел профессиональный футбол. Профессиональный футбол. У нас много споров, я не знаю, как это комментировать. По-справжньому розварилася полемика. Я би сказав, що навіть розлючений Іван Горишко. Пробує вже і Карпенко навіть заспокоїти капітана суперників. Все, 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 успокоїмося.
Ну і ще Ігорюшков отримає червону картку. Два одразу вилучені. Сюди Пітера ви привели. Да, сейчас будем заканчивать игру. Просто ты можешь озвучить, если они будут продолжать. Ну, предупреди, результат выиграют. Пауза. Или порядок, или сейчас игра закончится. Или порядок. Я закончил. Подожди, ну давай минуту. Вы будете продолжать? Спроси, вы будут ли продолжать игру? У Александра, он как капитан сейчас будет. Карсочку Ленков, Саш. Ведь 5-1, ну, зачем? Зачем это нужно? Саня, не уходи! Уйди на! Саша! В нашей игре, блядь, два человека будет играть! Ушли нахуй с поля все! Саня, снимайте вообще, уходи! Дальше играть! Все, извините, пожалуйста! Ну, это эмоции. Сергей, я слышал, говорит, что... Извините, что так получилось, но... Как ни крути, сейчас три футболиста и 5-1 счет, и целых 3,5 минуты. Ну, аби спробувати, щоб зрівняти рахунок. Ну, але бачимо, і це буде непросто для Київ Юнайтед. Однозначно, часу дуже мало. Ми в чотирьох доведеться завершувати цю гру. Даренко, схоже, нам не продовжує полемізувати. Да, Торопу встал на ворота, йому пришлось одеть кофту, ну, чтобы отличаться от, будем так говорить, формы Востока, хотя никогда он не стоял, по-моему, если не ошибаюсь, не изменяет память, на воротах. Ну, принаймні, ми не бачили, я думаю, досвід Олексія є. Принаймні, два епізоди відіграв він добре. Просто на вину змушений грати Шкаленко, аби хоч якось виграти час. Ну, зрозуміло, що за таких умов дуже і дуже важко відіграти. Гавриленко. Пробуває Торопов, вдається дотягнутися. Да, не знаю, как оценивать игру вратаря, который вышел на 3 минуты, но сейф уже сделал неплохой. Ну, здесь невозможно было нормально отбить. Гавриленко забивает гол, и нужно сейчас Киеву надо поторопиться, если они хотят отыграть счет. Ну, або минимум скоротить разрыв до минимума. Три метра соблюдаем, пожалуйста. Шкаленко. Друзі, вже розганяється, хотім переграти там. Спочатку не вдалося. Зараз пустий ворота. Ще правда, удар через себе не виходить. Шкаленко. Ну, якісь такі просто неймовірні. Сумбур насправді відбувається. Ні, не вірю я в камбек. Ну тут Горишко вже не добирає слів, не зовсім це спортивна поведінка. Да, за такое, конечно, можна дискваліфікувати главного організатора команди. Ну, сейчас Восток старається максимально как бы предотвратить, будем так говорить, пропущенные лишние мячи, которые совершенно не нужны команде. Ну, не вийшов удар у Шкаленко. Катають. Зараз м'яч Юнайтед, але насправді дорогоцінний часто зараз вислизає крізь пальці Муфртуча. Правда, забитий третій м'яч, здається. Так, да, забиває Кучер з передачі Калініченка. Владислава, це ще один гол. 5-3 таким образом счет. І всього лише 30 секунд остається до кінця. Опять же, точний заброс, але ми бачимо, що з навесами все добре у команди «Восток». Ленко
Розуждалі Надія чекає, Едуард підтримує м'яч. Ченко перший на підборі. Ну, часто спливає, насправді треба забити було раніше. Ну і що, час вичерпано насправді, 5-3, перемога. Странна, побіда. Востоком, я б сказав, навіть скандальний.